У мандри старими цвинтарями Галичини запрошує Андрій Кійсь. Автор презентував книжку-фотоальбом «Сльоза і камінь». На понад 300 світлинах зафіксовані пам'ятники некрополів Тернопільщини, Львівщини та Івано-Франківщини. Чимало фотографій із цвинтаря, що у рідному містечку автора – Підгайцях. Також на сторінках фотоальбому можна знайти меморіальну скульптуру Прикарпаття, а саме – некрополі Рогатина та Чесників. У мистецьких роботах давніх каменотесів створені образи Богородиці і Ісуса Христа, апостолів Петра і Павла, також лики святих, ангелів та архангелів. Я хотів показати цими фотографіями, що культура жива, не дивлячись на час занепаду, не дивлячись на те, що нас знищували і досі знищують. Тобто, що може бути культура і в часі, коли там немає грошей, немає надії, там, а ти можеш просто піти в музей, піти на цвинтар, поїхати там, подивитися, я знаю, краєвид прекрасний. Фотоальбом «Сльоза і камінь» вразив івано-франківського реставратора Валерія Твердохліба. На його переконання, таке видання – добра нагода нагадати загалу про кам'яні пам'ятки культури. Адже галичанська меморіальна скульптура – це частина світового мистецтва. Це не просто книжка якихось фотографій, знаєте. Це є високохудожнє мистецьке видання. Тобто кожна фотографія, це як якийсь твір, розумієте, який несе в собі колосальну енергетику, колосальну інформацію і несе оту генетику нації. «Сльозу і камінь» фотограф Андрій Кійсь вже презентував у Харкові, Тернополі, Львові та Бережанах. На початку березня із зображенням кам'яних скульптур Галичини ознайомляться у Києві. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.